У цьому відео ми розглянемо правила поводження з небезпечно гострими відходами, що утворюють окрему підгрупу медвідходів категорії Б. Зупинимося на підходах до того, як відносити відходи до цієї підкатегорії, визначимо правила їх роздільного збору, первинного і вторинного пакування, маркування, а також транспортування до місць, де їх тимчасово зберігають. До підкатегорії небезпечно гострих відходів належать усі використані гострі предмети і медичні вироби, контаміновані біологічними рідинами. Як зрозуміло з опису, зазначені відходи становлять найвищі ризики з можливого інфікування працівників, які працюють із ними, адже можуть пошкодити шкірні покриви та слизові оболонки. Для повного розуміння, які відходи належать до небезпечно гострих, потрібно згадати про два основних правила поводження з медвідходами категорії Б, а саме – заборонено руйнувати, розбирати і розрізати відходи, зокрема використані системи для внутрішньовенних інфузій. Заборонено знімати голку зі шприца після його використання. Тому, з огляду на вище наведене, вся конструкція використаного медичного виробу за наявності на ньому або в його складі гострих частин чи країв у разі забруднення біологічними рідинами належатиме до небезпечно гострих медвідходів. Повторюємо. Заборонено знімати голку зі шприца або відділяти її від системи для внутрішньовенної інфузії. Не дозволено знімати лезо з одноразового скальпеля. Не можна відділяти пункційну голку від системи, якщо саме таку конструкцію використовували для медичної маніпуляції. Саме так, усі перелічені медичні відходи після того, як їх використали, належать до небезпечно гострих медвідходів і підлягають поводженню відповідно до правил, які ми розглянемо далі. Тепер розгляньмо один із найголовніших підходів до поводження з медвідходами категорії Б, якого вкрай важливо дотримуватися саме під час поводження з небезпечно гострими відходами. Небезпечні відходи підлягають первинному пакуванню якомога ближче до місця, де вони утворилися. Це означає, що місткість для збору небезпечних відходів потрібно розміщувати в безпосередній близькості до місця медичної маніпуляції – або після генерації таких відходів. Крім того, потрібно зауважити, що місткості для небезпечно гострих відходів заборонено розміщувати на підлозі і у безпосередній близькості до джерела вологи, наприклад, біля рукомийника. Які ж вимоги до місткості для первинного пакування небезпечно гострих медичних відходів? Після категоричної заборони знезаражування інфекційно-небезпечних медвідходів хімічним методом таких вимог залишилося три – стійкість до проколювання, наявність кришки, щоб щільно закрити місткість після наповнення, та позначка про призначення місткості саме для небезпечно гострих медичних відходів в інструкції виробника. Тобто для первинного пакування можна використовувати як картонні коробки, так і пластикові контейнери. З огляду на меншу вартість картонних коробок, економічно обґрунтованим підходом є віддавати перевагу саме їм. Однак у разі, коли в небезпечно гострих відходах або на них – утворених у закладі охорони здоров'я, міститься значна кількість рідини, пластикові контейнери можуть стати більш доречними. Кришка для такої місткості має щільно закривати коробку або контейнер, щоб унеможливити висипання їхнього вмісту. Деякі виробники місткостей передбачають наявність на коробці відповідної помітки, досягнення якої вказує на заповнення до 75%. Для всіх інших місткостей таку позначку рекомендовано зазначати самостійно під час маркування. Окремо варто зауважити, що небезпечно гострі медичні відходи знешкоджують методом високотемпературного спалювання, тому використовувати контейнери з можливістю проводити в них автоклавування недоречно. Як і місткості для інфікованих відходів, коробки чи контейнери для небезпечно гострих відходів маркують за допомогою нанесення на них напису «Небезпечно гострі предмети». Або ж такі місткості повинні бути червоного кольору. Окрім того, на первинній упаковці обов'язково зазначають дату і час, години і хвилини, початку використання місткості. Такий напис роблять фарбами, стійкими до змивання. Після того, як контейнер або коробку для небезпечно гострих відходів заповнили на 3/4 або використали їх протягом 72 годин, таку місткість закривають, вторинно упаковують, маркують за потреби та транспортують до місця тимчасового зберігання небезпечних відходів або передають для інцинерації. Для вторинного пакування можуть використовувати одноразові місткості, як-от, наприклад, поліетиленові мішки, стійкі до механічних пошкоджень,
або багаторазові спеціальні контейнери. Маркують вторинну упакову за умови транспортування небезпечно гострих відходів за межі території закладу охорони здоров'я. Маркування має містити такі дані: міжнародну позначку інфекційної небезпеки, назву закладу, назву суб'єкта господарювання, якому передали відходи, дату передавання, вагу переданих відходів у кілограмах. Беручи до уваги, що організація визначених законодавством правил поводження з небезпечно гострими відходами є значною, закладам охорони здоров'я рекомендовано проводити заходи для зменшення їх генерації. Розгляньмо основні з них. Перший і, мабуть, найдієвіший – це відмова від внутрішньом'язових ін'єкцій лікарських засобів, для яких такий метод введення не є основним чи єдиним. Наприклад, антибактеріальні лікарські засоби, відповідно до галузевих стандартів у сфері охорони здоров'я, заборонено вводити внутрішньом'язово, окрім випадків критичної потреби. Так само можна відмовитися від цього методу введення для більшості лікарських засобів. Другий захід, який за підходом до реалізації схожий до першого, полягає у відмові від проведення маніпуляцій із генерацією небезпечно гострих відходів, якщо в таких медичних процедурах немає потреби, або лікувального ефекту можна досягнути іншими методами. Наприклад, нерідко дорослим пацієнтам у закладах охорони здоров'я внутрішньовенно вводять лікарські засоби в об'ємі 100-200 мл. Зазвичай від таких вливань можна і потрібно відмовлятися, замінюючи їх пероральним введенням лікарського засобу. Третій захід, яким, на жаль, нерідко нехтують у закладах охорони здоров'я України, це використання різного роду перехідників, подовжувачів та інших безголкових з'єднань. Використання таких засобів не тільки зменшує генерацію небезпечно гострих медичних відходів, але й суттєво знижує ризик травмування медпрацівників. Підбиваючи підсумки теми поводження з небезпечно гострими відходами, нагадаємо основні правила поводження з ними. До підкатегорії небезпечно гострих відходів належать усі використані гострі предмети і медичні вироби, контаміновані біологічними рідинами. Руйнувати, розбирати і розрізати відходи, зокрема використані системи для внутрішньовенних інфузій, знімати голку зі шприца після його використання категорично заборонено. Місткості для первинного пакування небезпечно гострих медичних відходів мають відповідати таким вимогам: стійкість до проколювання, наявність кришки, щоб щільно закривати місткість після наповнення, та позначка про призначення місткості саме для небезпечно гострих медвідходів в інструкції виробника. На первинній упаковці небезпечно гострих відходів варто зазначити дату і час, години і хвилини початку використання місткості. Маркування на вторинній упаковці має містити міжнародну позначку інфекційної небезпеки, назву закладу, назву суб'єкта господарювання, якому передали відходи, дату передавання та вагу переданих відходів у кілограмах. Небезпечно гострі медичні відходи знешкоджують за допомогою їх високотемпературного спалювання – інсинерації. Для зменшення генерації небезпечно гострих медичних відходів закладам охорони здоров'я рекомендовано вживати таких заходів. Відмовитися від внутрішньом'язових ін'єкцій лікарських засобів, для яких такий метод введення не є основним чи єдиним. Відмовитися від проведення маніпуляцій із генерацією небезпечно гострих відходів, якщо в таких медичних процедурах немає потреби або лікувального ефекту можна досягнути іншими методами. Використовувати різного роду перехідники, подовжувачі та інші безголкові з'єднання під час надання медичної допомоги пацієнтам, які супроводжуються ін'єкційним введенням лікарських засобів.